Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні у нас рубрика «Занімательне орковедіння». Сьогодні ми поговоримо про ще одне з досягнення їхнього війська Хавнакрому, а іменно це їхній прилад нічного бачення. Ні, не, це не фало-імітатор, куплений в дешевому китайському супермаркеті, це справді силуміновий корпус від цього ПНВ. Це, до речі, не до речі, а точно і є, і аналог радянського ПНВ, який ще користувався мій дідусь, який колись бачив 1П78. Якщо вам сказати чесно, то недалеко він йшов від свого аналога 30-х років. Тобто, який батько, такий син, яка хата, такий тип. Що ми тут бачимо? По-перше, ця бамбула здоровезна, як яйця мамонта. По-друге, в цій бамбулі корпус реально силуміновий. Товариство, ми бачимо, що кріплення тут виходять доволі сильно з ладу. Знаєте чому? Тому що ці тупі гівноїди і тут протупили і поклали силумін. І болти в них теж силумінові. Але це ще не все. Російська нанотехнологія модернізується, і вони, блядь, заганяють батарейку Крона. Крона, яку вже ніхто толком ніде не використовує. Але ви бачите, наскільки класної якості зроблений цей ПНВ. Оскільки болти, які захищають ці крому і кришку, вони теж силуміни. Гадайте, що при експлуатації робиться? Правильно, вони йдуть по пі***ді. Саме тому ми дуже вдячні Білорусі, драніки, пацани, спасибо за русську армію, що таке говно вони їм поставляють. Да здравствує російський військо-говнопром і слава Україні. Ми їх ще пи***бимо.